День захисника України святкували сьогодні у кожному місті та селищі країни. Одні з наймасштабніших заходів влаштували у Харкові. На площі зібралися військові, рідні полеглих за Україну та молоді ліцеїсти, які склали присягу на вірність батьківщині. Як усе було, розповість Світлана Шекера. На площі Свободи вишукувалися 200 ліцеїстів. Складають присягу на вірність народу України. Клянемось! Ми готові віддати всі свої сили та вміння в ім'я незалежності та соборності України. Серед них Родіон і Ростислав Трембаки. Брати-двійнята мріють, як дід та батько, стати військовими. Тому що я хочу захищати свою країну. Мене надихнув батько до цього. Ну, мені завжди розповідав, що воєнним це бути дуже престижно, треба бути дуже хоробрим. На що здатні, харків'янам показують нацгвардійці – тактичні дії і прийоми рукопашного бою. Військові демонструють піраміду довіри та залізну витримку. Особливий подарунок харків'янам – виставка зразків військової техніки. Бойові винищувачі, гвинтокрили та зенітно-ракетні установки вишукувалися просто неба. У Харкові виставлено більше 40 одиниць військової великої техніки, присутні більше 1500 військових, для того, щоб показати міць і можливості української армії. Харківщина завжди випускає найпотужніші і міцні бойові кадри. Не тільки чоловіків, а жінок. Кожного року майже 2000 військових поповнюють лави нашої славної армії. До всього можна доторкнутися та навіть посидіти на броні. Дорослі діти обступили грізну техніку. Ми сьогодні бачили багато чого, наприклад, самоліт. Мені більше всього лично подобався танк. Чому? Він великий. Ми зайшли в палатку, і там було тепло, там спали воєнні. Я ще на цьому, там були самоліти, я туди залізала. Поразило, що, що танки огромного розміру. Подивитися, за допомогою чого захищають спокій українців, харків'яни зможуть і завтра. Ще один день техніка простоїть на площі. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер Харків».